Програма у Дюрдьове почала з традиційним подзвігуванням трьох заставок – Республіки Сербії, Автономної покраїни Войводини і Руської застави з Осгербом. Застави поставлені на три будинки у центру Дюрдьова – Месну заєдницю, Руську школу і культурно-уметницьке друштво Тарас Шевченко. Після ми мали кратку святочну програму, у якій участвували члени музичної і співацької секції і рецитаторської. Прочитані рецитал, відспівані три співанки, інструментал. Національне швето сперед Національного совіту Руснацьох присутнім повінчував председатель відбору за культуру Національного совіту Руснацьох Микола Шанта. Я тримам, що окрім тієї центральної маніфестації, яку будемо мати на неділю у Сербському народному театру у Новім Садзі, що дуже важливо, що ще і по наших містах в Шадзі люди зійду, і у одній церемонії, як зараз тут у Дюрдьові, то нагода, да повеме, що ми тут скоро 300 років, що ми тут, в стварі, не гості, як би говорив дюрдьовський поета Микола Мукочиш, але ми тут старобивателі. По закінченню програми у Дюрдьові, День Руснацьох означений і у господінцях з програму у Швиточній салі у місній заєдниці. Візіться і самі, що того року зажнє тельовелі людзох. Pre obstavini, ktorý nás provádza už dva roky, všetky, a nás dávajú, že toto i prejde, povedz, že budeme zaš po starým. Bo toto prostoria, to vše bola cesna, keď ceň Rusnácov. Po zakončeniu programy prisutní druženie predložili na príhodným koktelu.